Ліза Поліна навчається в Донецькому університеті на спеціальності «Міжнародні відносини». Про школу помічника депутата дізналась від друзів. Каже, хоче розширити власний кругозір. Мене зацікавило це, по-перше, дізнатись багато, ну, побільше в цій сфері і як це все проходить в саме в нашій області, ну, в Вінниці. По-друге, поспілкуватися з людьми і отримати нові знайомства, нові знання. Школу помічника депутата започатковано минулого року. Тоді її випускниками стали 100 учнів. Окрім досвіду, нових знань та вмінь, учасникам проекту пропонують роботу. Серед таких Юлія Кононенко каже, школа відкрила для неї нові перспективи. Після школи помічника депутата я працювала юристом, надавала безкоштовну юридичну консультацію. Ми працюємо з молоддю, працюємо над тим, аби зменшити міграцію серед молоді, щоб молодь не виїжджала за кордон, а розвивалася, вкладала потенціал в розвиток своєї країни саме тут у нас. Протягом 2 місяців учні школи матимуть можливість відвідати семінари провідних спікерів, громадських діячів, навчитися створювати власні проекти, писати гранти, займатися політичною діяльністю, розповідає громадська діячка Катерина Поджаренка. Будуть навчання щодо того, що таке бюджет місцевий, обласний, як вони створюються, що можна в них покращити, що можна внести якісь корективи, як покращити життєдіяльність в певних мікрорайонах міста Вінниці. Учні школи помічника депутата матимуть можливість пройти цікаві лекції та тренінги провідних спеціалістів. Серед найкращих учнів будуть обрані помічники депутатів місцевих рад. Навчання в школі безкоштовне, вік учасників не обмежений. Головне – бажання пізнавати нове, кажуть організатори. Це людина, яка, перш за все, має велике бажання змінювати громадський простір, змінювати простір владних структур. Також випускники школи в рамках навчання зможуть захистити власний проект і отримати гроші на його реалізацію. Наталя Колодій, Олександр Базюк, ТНВ.